Доброго дня, глядачі каналу. Пройдіть найближче укриття. Бачите, яка краса? Прийдемо знову, прогуляємося. Неважливо, що тривога. Пройдіть найближче укриття. Покажу вам, що зараз завезли нового. І трошки більше покажу цін. Мене прошлого разу питали за ціни. Я трішечки вам покажу. Дивіться. Глаука глабоза 6800 на штамбику. Дуже гарна крона. Пишна, дивіться, набита. Дуже багато тут. Приросту буде. От. Гілочки. Бачите, яка краса? Далі. Ялинки хупсі. Малеча. Малеча 800 гривень. Маленькі. Ось ці хупсі. 800. Ось. Зараз пройдемо далі. Дивіться ціну. Глабоза. 7200. Ось такий, така подушечка блакитна. Гарна. Далі йдуть ялини. Такі. Так, це що? 15 тисяч гривень іде. Ось далі. Ауреа Нана 4800. 50. Це більше, мабуть. Це 80-літровий горщик, мабуть. Дивіться, здоровезна. І вона хоче вже дуже хоче додому. Заберіть її. Ми знаходимося зараз на об'їзній дорозі з Одеси на Київську трасу при виїзді. З вулиці Заболотного. Повторюю. Ось. Тут йде у нас сосна Веймутова. 1950. Видно? Видно. Ось. Далі йде Lucky Strike. От. І ціна її 5800. В ній висота десь метр. Трошки більше метру. Ось метр 20. Ось її прирости за минулий рік. Так, Lucky Strike вся в шишку. Так, 11700. Ось. 11700, так. Сосна. Ось, різні. А ось модрина. Ціни тут немає, але вона величезна. Просто повірте, дивіться, шишечки розвиваються вже на ній. Вона просипається і на ній шишки. Шишки. Я таки привезла з Польщі, але не вийшло в мене. Насіннячку розвинулось, все, але не вийшло трошки. Не знаю як, не знаю що. Ну нічого, я все рівно її вирощу. Будуть свої шишки, в мене є, і я її вирощу. Ось ялини. Такі красуньки. Так, сосна. На штамбі. Маємо таку сосенку. Так. Ні сорту, щоб я не путалася, не бачу. Не буду говорити на просто навгать. Немає ні ціни, ні... Ага, щось тут я знайшла, впало щось. Так, кіпарисовик. Нутканський 22-360. Ладно, ми сюди поставимо, хай дівчата знайдуть, але це не кипарисовик. Так, тут є у нас варігатний падуб. Ось. З білою варігатністю. Дуже гарний, великий. Уже він тут більше одного сезону, я вам відкрию тайну. І комусь таки повезе. Він уже привикший до нашої зими. Тут лавровишня. І дивіться, що вона робить. Вона збирається цвісти. Ось її квіточки. Будуть квіточки її. Далі знову падуб. Бачите, який рясний? Це темно-зелений. Ось тут хвоя, а тут падуби. Ось, а тут у нас... Так, скільки тут? 10 тисяч гривень. Ось така ялина. З ось такими шишками гарними. Так. Ауреа стіката. От. Це 15 тисяч. Ця більше. Більше сантиметрів на 50. Так. Далі ялівець іде.
Дуже багато, скажу вам, завезли. Ага, ось, що ми тут знаходимо. Ми тут знайшли Wintergold 6400. Ось вона, більше метру в зрості, красунька. А ось є ще такі пушистики. І зараз я вам скажу ціну. Нема ціни. Змило? Нема. Піхта. Ластикар. Компакта 5200. Господи, перший раз чую таку. Туя Брабант. Яка ціна? 300 гривень. Ну тут сантиметрів 80 десь зросту. Ось є Барбариси 520 гривень, дивіться. Ось, бачите. Далі йдуть туї. Туї, смарагди. Метр і вище. Недавно тільки завезені. Ой, комарики літають, парашутісти. А ще у нас є туї Мір'ями. От. Туя смарагд 800 гривень. Так, Аурея Нана 800 і Юаніка 580. Ну, я так розумію, Юаніка, ну, вона... Тут Даніка, мабуть, написано. Ну, так і Даніка, да. Даніки Мір'ями, це Нани. Ось це. Це все Нани. Ось. Далі йдуть туї смарагди. Ось, таке царство смарагдове. Ось, на цей раз провели лодочку в Божеський Віт. Красота! Поставили капітана і пасажира. Цікаво вийшло. Вийшло. Є сосни, ялини. Минулого разу я не могла згадати, що це за рослина. Це ірга. Ось вона. Різновид ірги. Тут сосна і ось така ялина. Вона тисяч, по-моєму, щось під 40 стоїла. Зараз вам ближче підійду, скажу. Ага. 145 тисяч. Ось. То була менша, значить, я вдруг бачила. Біля 40. Ось такі монстрики є. Сосни, ялинки. Тут на хазяйстві. А ще зробили продаж отакі пергали. Уже не треба мучитися, красити. Нічого не треба такого витворяти. Дивіться, уже готова пергала. Кому підходить ширина, кому підходить і заборчики є різні, і млиночок є. Ось, і такий пень чудовий, причудовий. Так, щоб... Дивіться, мене просили контакт. О, ось. Називається Золотий ліс. А ось, па-ба-бам! Кому треба, зупиняйте, переписуйте, телефонуйте. Я попросила у дівчат, і мені дали візиточку. Ось, придержую подовше. Хто може так переписуйте, хто хоче, можете зупинити і переписати. Будь ласка, заїжджайте, завжди будуть вам раді. А от тут у нас є ще рододендрони. Ось, дивіться, які красунчики. Недавно тільки завезені, і є різного кольору. Є білий, бачила, є вишньовий, і ось ціна їхня. Зараз я ось вам покажу за сонечком. Рододендрон 800 гривень. Ось так. Ось, вже на бутонах весь, дивіться. Є з чого вибрати. Бачите, вон бутон. Уже повиходять вам красунчики. Далі завезли піони деревовидні. Теж трьох кольорів. І ціна їхня. Піон білий. 900. Ось, бачите? Троянди є, маленькі барбариси, піроканти. Далі є у нас, дай Боже пам'ять, лохина, щоб я була здорова. Ось, багато чого цікавого. Далі тиси. Ось тиси. А далі є ось кущі. Це йде... Дьорін елегантісімо. О, згадала, дай Боже пам'яті. Тут тиси, різні тиси. Тут сосенка, а далі там є фруктові яблуні. Фруктові дерева. Яблуні. Поки що бачу яблуні. Груша, абрикоса, персик є. Ось. Так що можете запастись навіть і... Ось така малеча тису є. Дивіться, яка краса. Ось.
Це для тих, хто хоче. А ось Туї Смарагд Голд. Ось це Туї Смарагд Голд. Далі ялини, є плакучі. Інверса є такої плакучої форми 6800. Ось, будь ласка, далі підемо знов новою доріжкою. Ось такі подушечки, гарнюшечки. І ялинки. З цієї сторони ялинки, а з цієї сторони маленькі туєчки. Дивіться, це мір'ями. Це точно мір'ям. Не сплутаєш. Це даніки. Ось. А тут краса така. 4400. А ось те, що мене прошлого разу запитали, скільки ж моя хотілочка коштує. Ось, дивіться, який він гарний. Це монстрик такий. Красивучий. 13800. Це кедр. Ось. Ось такі вони є. Я ось такого хочу, щоб в мене був такий гарнющий. Так, ідемо, бо зараз буду плакати. 280 є коніка Rainbow End. Так, далі є ялівець. Так, десь жукнув мій паспорт. Так, коніка Sanders Blue. Це блакитна коніка. Далі є туї. Є ялівці різні. Ось. Так. Blue Carpet. 380 гривень у великому горщику. 5-літровому. Проситься в гості. Верніть додому. 380 гривень. Різні. Великий вибір. Є 360. Ґрунтопокривний. Сам шити. Знову хвоя, бачите. Тут робоча обстановочка. Везуть кому треба, підвозять, допомагають вибрати, допомагають оприділитись. Ялиночки. Отака малеча. Ось така, така мала. Ось. Козацький. От. Це піхта, по-моєму. Так. Норманда. Піхта Норманда 700 гривень. Да, навіть я вам скажу, що вона величенька. Величенька дівчинка. А ця ялина, я проскочила, вибачаюсь. Манхейт. Блю. 240. Ось. Бачите, яка краса. Ось. Так. Нідіформіс 500 гривень є. Оця теж 500 нідіформіси. А ось така мала краса. Піхта Сільберлок 5600. Ну, вона вже з метр зросту має. Ось така сосна у нас на штамбі маємо. І це 9850 гривень. Ось. Сосна Марі Брігон, по-моєму. А ось це, по-моєму, магнолія. Квітиста. Ні, гліцинія. Це гліцинія. Гліцинія 1400. Боже, боже. Так. Я розумію, але в мене є гліцинії набагато дешевші. Так. Іва Плакуча, 1800. Ось. З котиками. Ось така краса. Райське яблучко, 1800. Кожного разу, коли ходжу по садовим центрам, я завжди... У мене ціни. Райське яблуня, 350 гривень. 1800. Так. І чого я удивляюсь? Поняти не можу. Мадрина 2200. Ось така краса. Ось, з шишечками вже навіть є. Дивіться, яка красунка. От. І її ціна 2200. 7600. Отакий кедр. Отакий в мене є малеча вдома. От. Ялівець. Це, по-моєму, це ялівець скальний Blue Arrow.
Ось він. Далі, хто це у нас тут такий красивий? Ялинка інверса. Дивіться, яка гарнюща. Прирости, які гарнесенькі у неї. 7200. Ось. $5200 стоїть. Все на штамбі. Марі Брігон. $5200. Так. Далі є сосни. Далі є у нас бересклети. І ось такі плакучої форми красунки. Прокумбекс Нана. $5200, мамочка. Такий, не знаю, можжевельник Ice Blue. Ось, на штамбі. 2750. Така красунька є. Це на алюмі похожий. Ось, краса, красуня. Так, кіпарісовик. 2350. Ось, на штамбик. Бій повітряної тривоги. Так, це у нас магнолія плетиста. І вона цвіте білим кольором. Не плетиста, а така вона цікава. Невеличкі маленькі квіточки, але їх дуже багато. Ось вони сховані в оцих волохатих, такі як зернинки кофе. Ось, дивіться. Завеличені. І вони бархатисті. Ці красуні. Це сосна Веймутова. 3600 має ціну. А ось дивіться. Ось такий є у нас кедр Карл Фукс. 3600. Бонсай є можжевел такий. Єлівець. Ось так. Сосна Веймутова. Знову блакитна. Ось така красунька. Далі ось такі сосенки. Дивіться, красуні які. Гарні, пишні. Сосна гімалайська. 7600. Є. Сосни. Так, хто у нас тут? Сосна. Вінтерголд. Так, і ціна її 4400. Ось така. Далі. Далі на штамбиках є сосенки знову. Ці по 2600 малечі. Десь 60 сантиметрів, 70 в рості. До 80 навіть ось є. Ось, тут малеча. От. Це сосна Пінус. Читайте, бо можу на 5200. Ось такі сосенки. White Horse. 2200. Ось сосни. Горна сосна. Ось далі. Такі сосни. Сосна Марі Брігон опять. 4600. Бачите, яка подушечка вже сформована. Гарна. Уже в діаметрі більше 50 сантиметрів вона. Красуня. Сосни. На любий смак можна вибрати рослинку. Кожен, хто зайде, для себе щось знайде. І є великі рослинки. Є сосни, є ялини. Я вже показувала вам. Тут ще кльони є гарні, декоративні. Але вони зараз ще сплять. Кльони тільки починають розвиватися. От. Платани є, он, навіть із тими своїми шишками волохатими. Так що я думаю, що кожен знайде тут щось для себе. І на цій гарній ноті хочу закінчити наше відео. Україні перемоги! Все буде Україна!